Вчора в стінах парламенту вперше відбувся звіт уряду, який протягом 4 годин проводив дискусію і звітував перед нами, перед депутатами. Вперше ми змогли задати питання, вперше були критичні зауваження, часом критичні і конструктивні, але в основному це була демагогія і істерія політиканів. Я все ж таки підтримую, що вчора відповідальність перемогла у парламенті. Відповідальність за майбутнє України, відповідальність за завтрашній день, відповідальність за економіку і за наших громадян. Вчора ми пройшли іспит відповідальності. І вчора був звіт. Так, депутати проголосували за те, що він негативний, роботу уряду. Але це і звіт підтримки коаліції, свого коаліційного уряду також. Це оцінка тому, як парламент підтримує також рішення уряду. Давайте звернемося до фактів. Лише 39% запропонованих урядом ініціатив були підтримані в цьому залі. Нам треба теж дивитися деколи в дзеркало. А тепер звертаюся до наших колег по коаліції. Годі плести інтриги. Будь ласка, давайте об'єднаємося навколо того, що ми повинні зробити в цьому році. Минулого тижня уряд затвердив програму дій на 2016 рік. Там 379 рішень, які треба підтримати в цій сесійній залі. І нам треба зараз об'єднатися і працювати. Для того, щоб долар не був великим. Для того, щоб продовжити співпрацю з МВФ. Для того, щоб все ж таки виконати головне завдання – це ввести безвізовий режим для наших громадян. Тобто, гуртуємося разом і будуємо нашу європейську державу України. Досить демагогії. Дякую.